Ще 42 випадки інфікування COVID-19 виявили в Одеському регіоні за минулу добу. Серед захворілих троє одеситів, решта – мешканці області. У невтішному рейтингу за кількістю інфікованих лідирує Подільськ. Тут зафіксовано 215 випадків. На другому місці – Одеса. У місті захворіла 81 людина. На третьому – Біляївський район – 65 випадків. За офіційними даними, в Одесі одужали вже 13 людей. На стаціонарі інфекційної лікарні перебувають 25 пацієнтів. Троє з них у важкому стані, 17 – у стані середньої тяжкості. Штучної вентиляції легенів наразі ніхто не потребує. Загалом у нашому регіоні підтверджено 469 випадків зараження.